Свої інновації в освіті представляли вчора навчальні заклади Тернополя. У нашому місті вже вдруге провели так званий технопарк, цього разу на базі української гімназії. Основне завдання – зробити навчальний процес цікавим для сучасних дітей, допомогти вихованцям адаптуватись до вимог сьогодення та запровадити нові методи роботи. Я б назвав сьогоднішнє дійство, це така освітня ярмарка. Це те, що ми побачили, що в нас хорошого, гарного, прогресивного є в Тернополі. І давайте його брати, використовувати, від того тільки виграє, безумовно, наші діти тернопільські, і виграє вчитель, і виграє вся Україна. До нас сьогодні поз'їжджалися люди із Національної академії наук, до нас прибули науковці наших вищих навчальних закладів. Відповідно, ми працюватимемо в такому режимі, щоб можна було у кожному центрі, у кожній філії, у кожному маркетинговому консультпункті сьогодні побачити найкращі, ексклюзивніші напрацювання освітян нашого міста. Навчальні заклади міста демонстрували свої проекти. Ідеї різноманітні. До прикладу, у навчально-виховному комплексі номер 35 започаткували школу шляхетності. Ми з маличку хочемо виховати громадянина України, людину шляхетної поведінки. Натомість у школі номер 10 дітей долучають до роботи на телебаченні. Результат такої співпраці учнів та медійників, до слова, можна побачити на телеканалі НТБ. Дитина безпосередньо бере участь у створенні програми, і коли починається безпосередня підготовка до однієї програми, яка триває мінімум до тижня часу, а то й більше, дітки переконуються, що це дуже виснажлива, але надзвичайно цікава праця. Мета моя особиста була зробити телебачення більш відкритим для дітей. А от у четвертій школі учнів молодших класів готують до участі в управлінні країною. У них є така своя невеличка країна, яка має свою символіку, свій гімн, свою структуру управління. Кожен клас початкової школи – це є містечко, яке має свого мера, має назву, має девіз. Всі учні початкової школи мають галстуки. Відбувається щороку посвята учнів перших класів у громадяни Веселкової України. Натомість старші школярі можуть вчитися малюванню у відомих тернопільських художників. Для дітей, розповідають педагоги, регулярно проводять майстер-класи. Особливість цієї форми роботи у тому, що приходить художник, ми лише готуємо полотно і раму, ми підбираємо музику, ми підбираємо супровід поетичний, це вірші, ми купляємо прози, ми готуємо солодкий стіл. Але художник за годину, вони повірять, на цій роботі створені за годину. Він перед дітьми малює, коментуючи, пояснюючи. Інший напрямок – це учнівська арт-галерея. Ми створюємо дітям ситуацію успіху. Найкращі новації освітян відзначили. Представники влади сподіваються, навчальні заклади співпрацюватимуть між собою і обмінюватимуться досвідом.